На старті 2018-го на Черкащині зафіксували майже 18 200 безробітних. Це на понад 4 200 осіб менше, ніж на початку минулого року. Про це інформують в Головному обласному управлінні статистики. Додам, нині середній розмір допомоги з безробіття становить понад 2 тисячі гривень. Таким чином, в регіональному центрі зайнятості повідомляють, нині середня зарплата в області становить майже 6 400 гривень. Натомість середній дохід за вакансіями, заявленими роботодавцями, 3 600 гривень.